ты пойди и доложи, что у тебя еврейка живет. И она не выдержала, пошла и рассказала. Я даже не знаю. Я не знаю, можно ли ее осуждать. Я не знаю. Вот. Ну, їх увели. Більше їх ніхто не бачив. Від цих історій холоне кров. До Дня пам'яті жертв Голокосту українська режисерка Сніжана Потапчук презентувала документальну стрічку. Дівчина розповідає, це не перший фільм, який вона створила. Однак, зізнається, він один з найскладніших, бо торкається особистого. Прадідусь Сніжани в роки війни став одним з тих, кого стратили нацисти лише за національність. Тому жінка зазначає, важливо викарбовувати у кінострічці всі історії від ще живих свідків тієї трагедії, аби нащадки осягнули всю трагедію Голокосту та ніколи не забували. Півтора мільйони українських євреїв загинули, були вбиті під час Голокосту. І це от конкретні люди, да, що в них є імена, звичайно, в них були якісь особисті, особисте життя, яке обірвалося. Фільм «52 хвилини». Герої стрічки, які під час Другої світової були дітьми, розповідають історії про виживання в гетто і тих, кого переховували від окупантів. При створенні кінострічки використовували рідкісні і унікальні матеріали. Зібрати картину в одне ціле допомогли історики і дослідники. Я згадую не тільки знищення, я згадую те, як українці з ризиком для власного життя рятували людей. Це було в Бабиному Ярі, це було в Дніпрі, це було на всіх теренах, і Україна займає 4-те місце в світі за кількістю українських героїв-праведників народів світу, які з ризиком для власного життя рятували євреїв. Але це не просто цифри 2600 людей, це долі. І крім того, ще величезна кількість цих історій є невідомою. В Дніпрі в музеї пам'ять єврейського народу та Голокост в Україні також вшанували пам'ять жертв Голокосту. Там запалили 6 свічок, що символізують 6 мільйонів загублених життів. Учасники заходу відзначали, пам'ять про Голокост завжди буде в їхньому серці. Євреї, які живуть в тих странах, де вони живуть, сьогодні чувствують гордість бути євреями. Часть цієї гордості – це того, що ми вже не космополіти безродні, как любили называть здесь, на территории бывшего Советского Союза. Мы народ, у которого есть своя страна, мы народ, у которого есть своя гордость. Пам'ятний захід відвідав і консул Генерального консульства Німеччини Штефан Кайль. За його словами, німецький народ усвідомлює всю шкоду, завдану іншим націям в роки Другої світової. Знаходитися тут та звертатися до вас – це зовсім не просто для мене. Мені дуже соромно за варварські злочини, які німці вчинили саме тут, в Україні, під час окупаційного режиму. Для гостей музею провели екскурсію експозицією. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».